завершився перший етап Кубку світу з біатлону. Сьогодні хочу підвести підсумки, поділитися з вами аналітикою, а також показати, як виглядає загальний залік по результатам першого етапу. Почнемо з чоловічого тоталу. Очолює загальний залік Йоханнес Бьо, якому вдалося здобути 2 перемоги у спринті та гонці переслідування. Також чоловіча збірна Норвегії взяла золото в естафеті. У молодшого з братів Бьо 209 залікових балів. На другому місці розташувався інший норвежець Стурла Легрейт, у якого золото естафети та 2 срібла у спринті та гонці переслідування – 190 залікових очок. Роман Ріс, маючи 155 очок, займає третє місце у загальному заліку. У німця бронза у спринті та срібло у складі чоловічої естафети. А ось Себастьян Самуельсон, який розташувався на четвертому місці, не зміг потрапити на подіум першого етапу. Проте в усіх особистих гонках швед фінішував у квітковій церемонії. Замикає п'ятірку кращих Давід Цобель, якому вдалося вибороти бронзу в індивідуальній гонці. У німця 126 очок. Шостим наразі є Ніколас Хардвік, срібний призер індивідуальної гонки. На сьомому місці Мартін Понсілома, переможець першої гонки сезону. На восьмій позиції розташувався Емільєн Жаклен, у якого бронза гонки переслідування. Дев'ятий – Дієс Пурнелін. Та на десятій позиції Фабьєн Клод. Варто відмітити, що лідер минулого сезону Кантен Фійон Майє займає лише 13-ту позицію в загальному заліку. Його відставання від Йоханнеса Бьо складає вже 125 очок. А ось звання відкриття першого етапу, думаю, по праву можна вручити 22-річному австрійцю Нікласу Хартвігу, який у минулому сезоні став 74-м в загальному заліку. Якщо казати про швидкісні показники, то тут також лідером являється Йоханнес Бьо. Цікаво, що в інтерв'ю він зізнався, що поки що перебуває не в оптимальному стані. Можемо тільки уявити, які результати зможе демонструвати норвежець, коли вийде на пік форми. Другу швидкість продемонстрував Стурла Легрейт. І на третій сходинці розмістився Мартін Понсілома. Кращий показник на стрільбі серед спортсменів, які брали участь у всіх 3 гонках етапу, продемонстрував японець Мікіто Такізакі – 96% влучності. Другий показник у австрійця Давіда Комаца – 95%. Та третю позицію між собою поділили німці – Роман Ріс та Давід Цобель. В обох – 94% влучності. Діліться в коментарях, кому з біатлоністів віддаєте перевагу ви. А підсумки першого етапу у жінок підведемо у наступному відео.